Перекрили дорогу, щоб отримати зароблене. На Рівненщині протестують медики. Вони вже 4 місяці без зарплати. Скільки їм заборгували і чим завершилася ця акція, розкажуть мої колеги. Міжнародна траса Київ-Чоп поблизу міста Дубно у блокаді. Рух перекрили медики. Лікарі, медсестри та інші працівники Дубинської центральної лікарні вже кілька місяців не отримують зарплату в повному обсязі. Нас обманюють, кажуть, що є гроші, прийшли, але ми на місяць отримуємо по 500-700 гривень вже на протязі цілого року. Довічаю людей дотягнули, що не мають люди навіть на хліб дітям. Що купити в школу? 3000 санітарка, 3200 медсестра. Дорогу медики перекрили одразу в 2 місцях, аби машини не могли рухатися в об'їзд. Люди впродовж 2 годин ходили пішохідними переходами. За цей час по обидва боки утворилися кілометрові затори. Пікетники не пропускали нікого. Дехто з водіїв обурювався, дехто підтримував. Їдьте в Київ, пожалуйста. Верховну Раду штурмуйте. Причому тут шофер? Причому тут люди? Я їх на 100% підтримую. Їм треба зарплата. Ви готові трошки постояти? Звісно, навіть годину можуть стояти. Приїхали на акцію і районні чиновники. Мітингувальників намагаються заспокоїти. Голова району каже, не розрахувалися, бо у місцевому бюджеті немає грошей. Районний бюджет, оскільки районна лікарня знаходиться на бюджеті, не в змозі витягнути повністю в лікування 83 тисяч жителів, тобто міста і району. Місто Дубно не передає нам кошти медичної субвенції. Мовляє, людей розійтися і керівник лікарні. Запевняє, гроші знайдуть. Обіцяють розкуплення коштів із Києва на область. Область має перерозподілити ці кошти нам на лікарню. Так що до кінця місяця, листопада, мають закрити ці всі місяці. Ввечері медики розблокували трасу, але зупинятися не збираються. І якщо грошей не побачать, готові знову влаштовувати акції. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал Інтер, Рівненська область.